день, чистовані русини! В ефірі передача «Недосказаної». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже всім нашим братям і сестрам русинам, і русинкам, і людям благої волі. Тема нинішньої передачі – про протести людей в Україні. Ко і для чого провокує в Україні протести людей, у тому числі і вуличні? От в Києві зібралися представники общин, від яких із явними признаками вандалізму захватили храми, яких власність. Що заставляє мирних церковних людей вдатися до протестів? Дійсно, така проблема визріла в Україні, но по вині іменно державної власти, державних чиновників в Україні, причому всіх гілок власти, яка провокує народ виходити на протести за, уже не споминаємо, високі тарифи на газ, електрику, на товари, а тепер іще та сама власть вмішалася у церковний вопрос, у права церковних людей. Вдумайтеся, невже доста було би їм мати тих протестів? Ні. Рішають іще один вогонь запалити міжконфесійної війни, яка запалюється, як вже ми казали, не китайцями і не арабами, а чиновниками державними. Це би, мав, давно вже в прокуратурі було піднято як злочин. Ну, уви. До речі, ті, хто зібралися в Києві, це люди, котрі побили фізично і морально, юридично, забрали у них храми. Вони претерпіли відкриті гонення, ізбієння, судові переслідування і насильницькі захвати храму при помощі поліції. Удивительно, що перевело сільський, некий надуманий міжконфесійний конфлікт на уровень державний. Появилася якась іще одна церква в Україні. Ну, най буде. Но почему це чужа для нас? Чужа абсолютно, принципово по вірі, по історії, по культурі і по правам чужа, а за неї заступилася влада і створила опасність такої великої міжконфесійної такого протистояння. Українська влада допомагає незаконно не видіти рейдерські захвати. Раніше захватували, пам'ятаєте, заводи, фабрики, то творилося беззаконня за 30 років. Тепер добралися рейдери до православних храмів. Замітьте, до католицьких та уніатських храмів владі заборонено підходити. Заікнутися не можна. Хто би посмів хоч раз один уніатський храм захватити, вся Європа, Америка і Антарктида підняли бися з протестами. Представник митрополії Київської отець Ніколай Данілевич сказав, як власть піде так і далі в наступ на права віруючих, то хоч ми православні, він каже, не сторонники бунтарства або крайніх форм протесту, но будемо винуждені вийти з протестами на українські вулиці і площадя. І цей протест є вполне законний як для всіх, так і для православних. Згідно закону, православні християни, права яких були грубо порушені, а іменно порушено державною владою, коли поліція і їхні бойовики-молодюки в масках нападають безнаказано на мирних людей, то іменно таке безчинство влади змусить людей православних вийти на вулицю на публічні протести. До речі, як казав отець Ніколай, по типу чорногорського протесту, який закінчився крахом для чорногорської власти.